Відвізьмемо Київ за 3 дні. Це трагедія для українського народу. До скиглення про крах Росії. Росія сьогодні веде тяжелішу боротьбу за своє майбутнє. Путін конкретно облажався. Росіяни люблять, коли ними керують жорстокі лідери. А тепер мільйони людей побачили слабкість їхнього президента. Тож скоро правлінню диктатора настане кінець. Про це пише британське видання «Телеграф». Міф про непереможність Путіна почав розвінчуватися після невдалого повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ще більше похитнувся після військового перевороту Євгенія Пригожина. Нехай переворот і не зовсім вдався, та російські еліти і звичайні люди побачили переляканого президента, який благає про допомогу. Це удар в спину нашій країні і нашому народу. Мільйони громадян, які колись дивилися з гордістю на Путіна, побачили невдаху. Будь-яка ознака слабкості стає фатальною для лідерів Росії. І навіть після невдалих переворотів через кілька місяців вони втрачали владу. До прикладу, саме так закінчив свою кар'єру Михайло Горбачов. Він пережив заколот на Кримській віллі та вже через півроку втратив посаду радянського лідера. Росіяни по сьогодні згадують його як цілковитого лузера. І те, що він зробив для Росії, це великий мінус. Те саме очікує і Путіна. Він хотів увійти в історію як найвеличніший правитель Росії, а став світовим посміховиськом.